Сьома ранку на стадіоні Острозької академії ректор, викладачі та студенти у спортивних костюмах дружно під музику роблять зарядку. Таким чином в університеті відзначають Всеукраїнський день фізичної культури і спорту. Вчора було відбувалося йога ранок, сьогодні шейпінг ранок і в четвер буде зумба ранок. Ми присвячуємо дню фізичної культури і спорту, який буде відбуватися в неділю. Ці заняття для того зроблені, щоб допомогти студентам покращити свої фізичні якості і для того, щоб вони більше любили фізичне виховання і спорт. Близько 300 студентів і викладачів прийшли вранці на стадіон. Найбільше було першокурсників, і це не дивно, адже для них така колективна ранкова зарядка – новинка. Своїми враженнями діляться студенти першого курсу. Це не заради когось, а заради нас самих. Це для нашого здоров'я, для нашого блага, це для нас корисно. Ну, знаєте, коли я вставала зранку, я не хочу так прокидатись, але я думаю, я мушу сходити на зарядку, це ж моє здоров'я. Спортивний ранок в Острозькій академії став доброю традицією, адже цей захід проводять уже четвертий рік поспіль. І щороку на стадіоні збираються не тільки студенти, а ще й усі декани та сам ректор. Ну, ми щороку приходимо, справа в тому, що це є традиція Острозької академії. Це по-перше, а по-друге, в Україні йде війна. І зараз банально, мабуть, говорити про здоров'я людини і так далі, але головне – психічне здоров'я. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.